Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки доби. Вечір добрий. Студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Наслідки негоди – черговий буревій, масштабна пожежа, збитки від вогню, екологічна ситуація – болючі питання, курс публічного управління, нова спеціальність, подорож до Бельгії, відпочинок для найменших, гірські джерела, принади Закарпаття. Шквальний вітер з грозами, який пронісся минулої ночі майже по всій області, наробив чимало шкоди. Зокрема, за повідомленням управління ДСНС Закарпатській області, через сильні пориви вітру в декількох районах на дорогу впали дерева. Зокрема, в Ужгородському, Іршавському, Виноградівському та Великоберезнянському. В обласному центрі дерево впало на автівку марки «Славута». Також негода знеструмила 18 населених пунктів області. Минулої ночі підрозділи ДСНС області здійснили 6 виїздів на розкрижування дерев та відповідно звільнення автошляхів області для забезпечення безперешкодного проїзду транспортних засобів. Такі випадки були зареєстровані в селі Гребля та Хмельник Іршавського району, село Підвиноградів Виноградівського району, село Сіль Великоберезнянського району, а також в районі автотраса Київ-Чоп, в районі села Чабанівка Ужгородського району. Окрім того, в місті Ужгороді на вулиці Гленца впале дерево, пошкодило транспортний засіб марки «Славута». Також на 6-ту годину ранку по території області залишалися знеструмленими 3 населені пункти повністю та 15 частково. На щастя, травмованих та загиблих внаслідок падіння дерев немає. Рятувальники пообіцяли їх прибрати до кінця дня. Для цього мали залучити 25 чоловік особового складу та 6 одиниць техніки. У свою чергу, енергетики обіцяють найближчим часом відновити електропостачання у всіх населених пунктах. А от на Хущині підраховують збитки, які спричинила пожежа. У селі Монастирець горіли надвірні будівлі у 3 сусідніх дворогосподарствах. На щастя, ніхто не постраждав. Далі з подробицями моя колега. Пожежа почалася із дворогосподарства під номером 364 у селі Монастирець. О 20-й годині господиня з двома онуками 3 та 7 років дивилася телевізор. Хлопчик почув дивний звук і вибіг на вулицю. Тілало, танки, я пшу поникати, ти агін там був. То вже стріляло, то секунда діла, сіно загорілося, віддать автопроводка з тої сторони, от сусіда, і сіно загорілося і стало горіти. Все не потушили. Ну, згоріло в нас дуже много. Що в нас, щось ми за свої вікна жили, все згоріло. Жінка каже, за кілька хвилин вітер полум'я роздмухав і у вогні опинилися надвірні споруди 2 сусідніх хат. Коли дивлюся, полум'я вдарила, так, ну як, спахлахнуло, прибіг, взяв відро води, я раз урив, і мене як ото у чаділі не тямніни. Утром вже скотився так, упав. Дима почали йти, шифер почав лускати, ту вже люди позбігалися, ото вже всі кричать. Йой, горить, пожарну визивати. Пожежники відреагували на виклик, що надійшов у 20.08. Вже за годину прибули 2 одиниці техніки та 9 пожежників, які гасили полум'я до ночі 4 липня. На щастя, ніхто з людей серйозно не постраждав, обійшлося синцями та шоковим станом. А от наслідки пожежі вражають. Все згоріло. Трактор згорів, машинка стиральна, холодильник, піли, бензопіли, млин. Сварка, все, що було, у нас 2 мужики, все, що нажили, все згоріло в сінянику, шифонер із стройматеріалами, зерна, тона зерна, що купила муки, навіть і біла мука, і ту вже немає хліба, нічого з печі. Криша, а що там, матеріал, стройпак, дошки таке? Інструменту погоріло много, у хижі погоріло, вікна погоріли, але там не, куди вікна, не погорені. Холодильник. 250 тисяч гривень – така загальна сума збитків, підрахованих комісією сільської ради. Склали акт про пошкоджене майно, ну, що можемо допомогти. У людей страхових немає, майно не постраховано, і тому не знаю, як там буде. А ми що будемо могти допомогти, то поможемо. Будівельні матеріали, зокрема, це однозначно і всі сусіди, і односельці долучаються до цього. На сторінці у ДСНС України у Закарпатській області повідомили, ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу електроустановок та електромереж.
Ще одна пожежа на Хущині. Тут горів приміський потяг Тереса Королева, в якому їхали понад 80 пасажирів. Вогнеборці, які прибули на місце, з'ясували, що в моторному відсіку спалахнуло диспаливо. 65 людей самостійно залишили потяг, а ще 15 евакуювали рятувальники. Пожежу ліквідували швидко. Пошкоджений потяг відтягнули із залізничного переїзду села Бороніво до станції Хуст. Рух залізницею повністю відновлений. В Ужгороді горів «Фольксваген» журналіста. Легковик знаходився на прибудинковій стоянці. Через щільність розташування транспортних засобів пожежа поширилася і на автівки, що були поруч – «Сузуки» та «Део». Причину загорання встановлюють правоохоронні органи. На програму «Доступні ліки» держава передбачає збільшення видатків на 500 мільйонів гривень. Однак є ще одне питання, яке турбує хворих. У списку недуг, охоплених програмою, немає онкологічних захворювань. Про те, які зміни мала б запровадити медична реформа для покращення якості медпослуг – дивіться далі. Розширення переліку безкоштовних медикаментів за програмою «Доступні ліки» вимагає лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик пропонує додати до списку ліки від онкології. Про це народний депутат заявив під час візиту до онкодиспансеру на Чернігівщині. Наступного тижня в парламенті будуть голосувати зміни до бюджету. Там збільшення на 500 мільйонів гривень видатків на програму «Доступні ліки», щоб розширити перелік ліків, які люди мають можливість отримати безплатно. Щоб це було не лише від тиску, від діабету, а і включити туди перелік ліків по онкології. В онкодиспансері Олег Ляшко заклав капсулу під будівництво нового корпусу. В медзакладі планують звести сучасне радіотерапевтичне відділення, вартість будівництва якого понад 100 мільйонів гривень. Кошти збирали всім світом. Частково допоміг вибити їх із держбюджету лідер радикальної партії. На жаль, наша рідна Чернігівщина в десятку в Україні по рівню захворюваності від онкології. Я переконаний, що цей новий лінійний прискорювач дасть можливість робити якісні операції, швидше людям виписуватися, швидше ставати на ноги, іти додому і радувати своїх рідних. Олег Ляшко різко розкритикував запропоновані урядом нововведення в медичній сфері. Лідер радикальної партії вважає їх антиукраїнськими. Медична реформа повинна переслідувати мету – якість послуги і доступність цієї послуги. Не закриття лікарень, не скорочення лікарів, не прикладання на плечі людей фінансування медицини. Це обов'язок і завдання держави. Олег Ляшко запевнив лікарів, що не допустить скорочення медпрацівників. Тисячі і тисячі людей, медиків завтра залишаться без роботи в результаті так званої реформи, бо вони називаються оптимізацією. Про яку оптимізацію може йти мова, коли на Чернігівщині такий рівень захворюваності? І де та людина за 300 кілометрів буде їхати до госпітального округу? І тому моє завдання, щоб люди отримали медичну допомогу, а ваша була робота і зарплати, нормальні зарплати. 6 випадків кору зафіксували медики на Закарпатті протягом червня. Цього місяця кількість хворих на цю недугу по Україні зросла вдвічі. Всього за 6 місяців цього року в Івано-Франківській області зареєстровано 520 випадків кору. Ще 344 випадки в Одеській області, 48 в Тернопільській, 11 в Дніпропетровській, 9 в Вінницькій, 8 в Чернівецькій. На Закарпатті з початку 2017 року реєструють поодинокі випадки. Як повідомила завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик, станом на 30 червня 2017 року в області зареєстровано 10 випадків кору, шестеро з яких у червні. Серед захворілих шестеро дітей віком до 17 років. Частина захворілих у 2017 році не мали усіх необхідних доз щеплення або не були щеплені проти кору взагалі. Надзвичайний режим роботи НБУ запровадив в окремих банках. Протягом останньої кібератаки вірусом Петя проблему у своїй роботі відчула третина українських банків. Регулятор посилив вимоги до фінустанов щодо кібербезпеки. Тож вони посилять власну інформаційну безпеку та співпрацю з протидією кіберзагрозам. На сьогодні всі ці банки вже мінімізували наслідки дій зловмисників та майже повністю відновили свою роботу у звичайному режимі, зазначили в Нацбанку. Зведений бюджет України перевиконали на 28%. Надходження до держбюджету від податків та зборів перевищили на чверть торішній показник. До зведеного бюджету України надійшло 393,5 мільярди гривень, а це на 86,5 мільярдів або на 28% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це свідчать дані Державної фіскальної служби.
Муніципальну поліцію перейменувала на муніципальну міліцію, дали нові назви кільком вулицям, а ще заборонили виступи пересувних цирків із тваринами. Таке рішення прийняли на сесійному засіданні Мукачівської міської ради. Що ще обговорювали міські обранці, розкаже Євгеній Пасічник. 40 питань порядку денного розглянули на сесії міськради. Одне з перших – розроблення детального плану будівництва на вулиці Ужгородська, 165А. Спілкувався десь із мешканцями мікрорайону. Вони кажуть, що це єдине місце, де вони можуть займатися спортом. Воно дійсно необхідне. Чиновники затвердили програму роботи з обдарованою молоддю у новій редакції на цей рік. 697 тисяч гривень виділять на обладнання загальноосвітніх навчальних закладів і позашкільних установ, виплату стипендій обдарованим дітям та інше. Важливе рішення прийняли і на користь учасників АТО. Для 24 з них затвердили проекти земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків. Також у Мукачеві з'являться вулиці Мички, Гузара, Шептицького і Тупик Геннадія Москаля. Відповідне рішення про перейменування назви вулиць провулків площ міста Мукачева прийнято на черговій сесії міськради. Перейменування вулиць досить важливе для безпосередньо мешканців самих вулиць, і тому воно має, на мою думку, проходити з обговоренням з ними. Тому ні губернатор, ні навіть міська рада не мали би приймати такі рішення, а спочатку проводити громадські слухання. Також депутати включили будівлю колишньої жіночої консультації в перелік нерухомого майна комунальної власності для продажу на відкритому аукціоні. Кошти від реалізації спрямують на капітальний ремонт пологового відділення міської лікарні. Депутати також прийняли рішення про заборону розміщення церків на території міста. Заборонити на території міста Мукачева розміщення пересувних та інших мобільних церків з тваринами на території міста, у яких відсутні дозвільні документи або неналежні умови утримання тварин, що не відповідають їх біологічним, рядовим та індивідуальним особливостям. Відповідно, вони мають подати всі документи, відповідні служби мають перевірити умови утримання тварин, чи це відповідає санітарним нормам, їхнім біологічним та водовим нормам. Тому що ми сьогодні дуже часто бачимо, що це просто відбувається звичайно втручання з тварин. Інші питання, які розглянули на сесії – перейменування Мукачівського міського комунального підприємства «Муніципальна поліція» на «Муніципальна міліція» та затвердження статуту підприємства у новій редакції. При одержанні тисячі доларів хабара затримали директора Закарпатського базового державного медичного коледжу. Він розробив злочинну схему з вимагання та отримання неправомірних вигод від абітурієнтів, які мали намір навчатися в очолюваному ним виші. Наразі директора медичного коледжу затримали. Вирішується питання про оголошення йому підозри, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Верховна Рада розгляне пенсійну реформу на початку осені. Україна очікує, що пенсійна реформа буде ухвалена після літніх канікул парламенту. Про це розповів міністр фінансів України Олександр Данилюк. Він наголосив на складності пенсійної реформи, яка є ключовим фактором для розблокування чергового траншу Міжнародного валютного фонду. На думку міністра, саме складність реформи є основною причиною, чому її не можна ухвалити найближчими тижнями. Напередодні Bloomberg повідомив, що черговий транш у розмірі майже 2 мільярди доларів Україна отримає не раніше осені. За даними видання, причина затримки – те, що український парламент не підтримав пенсійну і земельну реформи до початку літніх канікул. До Шипота по асфальтованій дорозі. Так їхати до однієї з візитівок Закарпаття, мабуть, мріяв не один турист, адже раніше стан під'їзного шляху до водоспаду залишав бажати кращого. І ось ремонтні роботи зроблені. Незабаром тут планують облаштувати і стоянку для автівок та велосипедів. Водоспад Шипіт – один з найгарніших на Закарпаття. Зачаровує туристів своєю незвичною і неповторною красою будь-якої пори року. Дорога до цього унікального місця давно потребувала ремонту. Силами районної ради Міжгірської, сільської ради Пилипецької, роботи з поточного ремонту, частина капітальний ремонт, проведено ремонт підпірної стінки, де виконано габіоновою стінкою. І ось на сьогодні роботи з ремонту дороги протяжністю майже 600 метрів завершені. Крім того, планують зробити стоянку для автомобілів та велосипедів. На черзі за кошти районного та сільського бюджетів – поточні ремонти під'їзних шляхів до водоспаду, що обіцяють зробити до кінця року. Темпами робіт і їх якістю залишилися задоволеними. В області пообіцяли підтримувати сільську раду і в майбутньому з наведення порядку на автошляхах. Зараз плани такі.
Це напрямок весь кущ Майданського-Голятинської Новоселицької долини. Тобто дорога Іски-Студений – це ділянка до самого Студеного, до верха. Ділянка Майдан-Новоселиця, Майдан-Новоселиця, Новоселиця-Лісковець, Лісковець-Рикіти. Ці чотири дороги будуть зроблені за кошти так званого дорожнього експерименту, тобто від перевиконання планових надходжень митниці, а це 14 мільйонів гривень. 50% від перевиконання планових показників митниці спрямовуються в обласний бюджет, і ці гроші цільові, вони можуть бути освоєні тільки на ремонт інфраструктури, тобто автодоріг. До цього експерименту включено ряд доріг області – Довге, Липча, Іршавський район, Турі-Ремета, Лумшори. Весь список оприлюднений на сайті ОДА. Спочатку цього року вже отримав обласний бюджет, вже отримає 170 мільйонів гривень на ремонт доріг. Це дуже величезна сума. Щодо ремонту шляху до водоспаду, кажуть, ця дорога дуже важлива, адже це реальні надходження не лише до сільських скарбничок, а й районного бюджету. У Чорнотисові на Виноградівщині «Опель» смертельно травмував дівчину. На 13-літню школярку наїхав автомобіль «Опель Астра», за кермом якого був житель сусіднього села. Обставини трагічної ДТП з'ясовують. Попередньо очевидці повідомили, що водій та пасажир були нетверезі. Швидкість «Опеля» сягала близько 130 км на годину. Водій наразі перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. В Ужгородському національному університеті з'явилась нова спеціальність. Починаючи з нового навчального року, студенти мають змогу навчатися на курсі «Публічне управління та адміністрування». Це дає змогу у подальшому працювати держслужбовцем. Раніше цю спеціальність здобували як другу вищу освіту. УЖНУ – один з перших вузів в Україні, де здобути спеціальність «Публічне управління та адміністрування» можна як основну освіту. Якщо з 2013-го на цей факт студенти вступали, маючи першу вищу, то тепер все простіше. З нового навчального року університет буде готувати бакалаврів з перспективою працювати на державній службі. Надає можливість працювати в органах державної влади, в органах управління об'єднаних територіальних громад, можна сказати, навіть і в громадському секторі, можна займати якісь керівні посади. Тобто, дійсно, така можливість для закарпатців унікальна. Наразі ця спеціальність дуже актуальна в світлі реформ, що відбувається в нашій країні. Адже у майбутньому на державній службі можна буде працювати лише при наявності відповідного фаху. Це вагомий крок вперед для того, щоб запрацювали соціальні ліфти в Україні, для того, щоб посадовими особами органів місцевого самоврядування, державними управлінцями були справжні фахівці, а не аматори з різними там відповідно іншими освітами, які не відповідають сучасним викликам державної служби. Під час здобуття освіти в УЖНУ студенти обох форм навчання зможуть проходити практику в органах державної влади та місцевого самоврядування. А в майбутньому і за кордоном. У нас певний досвід є, зокрема в Литовській Республіці наші магістри проходили в минулому році таку практику, проходили у Верховній Раді України. Ми над цим питанням будемо подальшому працювати з тим, щоб розширювати межі тих організацій для проходження практики, щоб максимально наші студенти змогли проходити такі практичні заняття. Ліцензійне замовлення курсу передбачає 30 студентів на денній формі навчання та 10 на заочній. І вже під час цієї вступної кампанії абітурієнти можуть подавати документи, маючи ЗНО з української мови та літератури, історії та іноземної мови. В Ужгороді обговорили екологічну безпеку краю. Під час круглого столу представники місцевих громад та організацій говорили про перспективні проекти, завдяки яким є можливість покращити стан екології. Більше про нові можливості для Закарпаття – Тетяна Легеза. Минулого року спеціальна комісія оцінювала стан очисних споруд на Закарпатті. Побувавши у різних населених пунктах, фахівці виявили, що строк їх експлуатації закінчився не один десяток років тому, а подекуди їх взагалі немає. Відсутня реконструкція, модернізація очисних споруд майже 50 років, тобто вони вийшли з експлуатації. Тобто є такі села, в яких вже споруд взагалі немає, тобто це проблема. Їх потрібно будувати, потрібно робити аналіз
всього цього, техніко-економічне обґрунтування, я вже не кажу. Ну, головна проблема – це фінансування. До прикладу, у Великому Березному нагальна потреба в якісному водовідведенні. Не вся територія району має свою каналізацію, а вже згадані очисні споруди зношені. У вирішенні цієї проблеми можуть допомогти міжнародні угоди та програми. Ми підписали кінцеві документи на участь у програмі «Польща, Білорусь, Україна» спільно із польськими партнерами, якраз на будівництво системи водовідведення частини Великого Березного. Якщо би, дав Бог, їм би виграли той проект, то біля мільйону євро було б інвестовано якраз у систему водовідведення. Програма «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». Так само є проєктна документація готова на частину каналізації і є домовленості на розробку документації будівництва нових модульних очисних споруд. За умови належного фінансування на проведення робіт знадобиться 2 роки та 4 мільйони євро. Це складна робота, навіть якщо виграємо той проєкт, а я думаю, що ми виграємо проєкт спільно з поляками, то самий монтаж каналізації буде складний, тому що інженерні мережі, газифікація, труби складно буде робити. Ну, але дасть Бог, то будемо. Говорячи про екологію, варто зауважити і на здоров'ї та безпеці дітей. Фонд уже впроваджує свої проекти у 2 ужгородських школах. Зараз стан в країні він такий досить напружений. І, звичайно, що відбуваються різні неправомірні дії проти дітей. Там це і кіднепінг, це і розповсюдження наркотичних засобів, тим і так далі. Ну, відповідно, наша мета – це зробити таке безпечне середовище для навчання дітей в школах. Плани, як краще реалізувати проекти та як знайти фінансування, обговорюють за круглим столом в обласній бібліотеці, де в рамках адмінреформ допомагають співпрацювати владі з громадою. Будуть такі відбуватися зустрічі і в нашій бібліотеці, і в бібліотеках краю. Ну, а бібліотекарі, які увійшли у прес-клуб, будуть інформувати, виступати такими комунікаторами для того, щоб доносити інформацію від влади до громади. Як результат співпраці фонду та регіональної влади буде створена робоча група, яка підготує техніко-економічне обґрунтування проєктів. Їх буде подано до міжнародних фінансових організацій, щоб отримати грантову допомогу на будівництво очисних споруд. За цікавими враженнями та новими знайомствами діти загиблих учасників АТО вирушили на реабілітацію до Бельгії. Малеча подорожує безкоштовно. Подібні акції для дітей з України організовують вже не вперше. Які розваги чекають наших маленьких співвітчизників у далекій країні – дивіться у сюжеті. І самого ранку на валізах маленький Тарас та його нова подруга Інна на емоціях. Сьогодні діти уперше сядуть у літак, уперше без мам відправляться за кордон. Перший раз їду так десь за границю без мами. Сама і самольотом перший раз. 2 тижні відпочинку по визначних місцях Бельгії. Архітектурні пам'ятки, фабрика шоколаду, Формула-1 та ще багато цікавого. Закарпатці відправляться разом з іншими дітьми з усієї України на відпочинок. Діти їдуть оздоровитися, ознайомитися з культурною програмою Бельгії, показати себе, показати Україну, поспілкуватися з бельгійською діаспорою. Ну і це один з циклів обміну дітьми, бо ще 30 дітей буде їхати в Польщу ще цього літа і 20 у Словаччину. Однак, окрім цікавої подорожі, у яку поїдуть разом, об'єднує цих маленьких закарпатців та інших дітей з України і біда. Це діти героїв, які ціною власного життя захищали недоторкіність України на Сході. Так вже 3-й рік минає, як Тарас залишився без тата. Мама хлопчика каже, хвилюється, що сина так довго не буде вдома, однак переконана, такий відпочинок піде йому на користь. Вони, скажімо, переключаються. Це, що ми втратили, ми не замінимо ніколи вже нічим, але такі подорожі, таке щось нове, вони це трошечки їх, скажімо, зробить, може, сильнішими, дорослішими. А поки діти спілкувалися із журналістами М-студіо, на платформу залізничного вокзалу прибув потяг, який повезе дітвору у Київ. Там подорожувальники зустрінуться з іншими дітьми сімей загиблих бійців АТО і далі – Бельгія. Діти пакують валізи у потяг. Пока, Тарас. Ось там є. Тарас, тут пока. І з нетерпінням чекають подорожі. Гонки Формули-1 і музей.
Малеча подорожує безкоштовно. Такі акції для дітей з України організовують уже не вперше. Такою роботою Ротарі-клуб займається уже протягом 10 років. Цього ж року реабілітовуватися поїдуть 20 дітей загиблих учасників АТО з усієї України. Google визначив найпопулярніші запити українців про відпочинок. Так, стабільно найпопулярнішим напрямком уже кілька років поспіль залишається Туреччина. На другому місці – Єгипет, на третьому – Болгарія. Вперше в число найпопулярніших країн для відпочинку за запитами українців потрапила Албанія. Гаряча десятка закордонних напрямків для відпустки, на думку українських користувачів Google, виглядає так. Туреччина на першій сходинці, далі йде Єгипет, Болгарія, Грузія, Чорногорія, Албанія, Греція, Кіпр, Хорватія та на останній десятій сходинці розташувалася Іспанія. Та вистачає і таких, хто не бажає їхати далеко. Відпочити та оздоровитись можна і на Закарпатті. Мальовничі пейзажі та гірські джерела з цілющою водою – те, що приваблює наш край чимало туристів. Так, на Перечинщині джерел з унікальною за хімічним складом водою більше десятка. Одна з них тече в бабіч дороги в селі Сімер. Ірина Ковальчук продовжить. Джерело на околиці села Сімер, що на Перечинщині, відоме на все Закарпаття. Тут завжди черги, адже люди приїжджають з усіх куточків краю, аби запастися цілющою водою. Люди кажуть, сімерська вода унікальна. Крім того, що смачна, містить іони срібла, тож добре зберігається і не призводить до утворення осаду на дні пляшки та накипу на посуді. От природи чиста вода. Це лабораторія, яка проводила аналізи. А де? У Львові. З Ужгорода приїжджаємо кожен день за водичкою. Водичка красива, добра, вкусна. По 100 бутилок набирають, хто скільки може, так набирають водички. Хороша вода, ми часто її беремо пити. Поряд із цілющим джерелом, ніби для контрасту, розкидане сміття, недопалки, серветки, пластик, хоча поруч контейнер. Джерело є, але в нас не є культура. Перебачте, то такий. Прийдуть, сміттям заплатять нам і до побачення. Хотіли ми там щось маленького, хотіли і капличку там будувати, але щось громада не хотіла, щоб будували капличку. Ну, так своїми силами то пробуємо підтримувати. Ходить, мусор забирають. Є наміри трошки благоустроїти цю територію. Ну, це питання знову треба спочатку, щоб люди зрозуміли. Будь-яка робота розпочата без інформування людей, вона повертається проти тих, хто її розпочав. Бо люди сприймають все, що хтось хоче захопити, хтось хоче приватизувати, забрати, продавати воду. Ні, однозначно, це буде вода доступна для всіх людей, але порядок там потрібно навести. А це джерело на межі Перечинського і Ужгородського районів називають у ведмедів. Тут теж черги за водою. Чиста вода, джерельна. Кажуть нам, що хороша. І давно вже їздимо, років 10 набираємо. Ну, в Ужгороді вода така, що пити не дуже можна. Водичка хороша, да. Можна пити. Чиста. Хоч джерело, як і сімерське, теж при дорозі та виглядає більш облаштованим і охайним. Тож справа у свідомості людей та ставленні до природи. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Як розвиватись? Перспективи для села. Крадіжки електроенергії судяться за своє. На цьому наш випуск завершений. Дякую за те, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.